Іван Євтушенко – лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів після закінчення аспірантури Харківського національного університету мистецтв по класу гітара, з 2005 року зацікавився специфікою виконання творів давньої музики і опанував гру на бароковій та ренесансній лютні. Каже, в класичному варіанті на цих інструментах повинні бути жильні струни. В консерваторії захопився цим інструментом, але з дитинства я как би мріяв, мені подобалась історія, середньовіччя, от замки, я захоплююсь медіевістикою, це така от наука у середніх віках, і якщо це порівняти з музикою, то мені завжди було от як почути люди, які жили тоді, в тих століттях. 3 травня під час презентації мистецького проєкту «Старовинна музика в стародавньому місті» Іван продемонструє гру на обох лютнях. Сьогодні у художньому музеї Галагана відбудеться презентація 4 проєкту «Старовинна музика у стародавньому місті». Проєкт було започатковано 16-го року і, власне, він вже набирає обертів, охоплює все більше географічно учасників, і це учасники не лише з Чернігова, а це учасники з інших країн. Цього року в рамках року співпраці між Україною та Австрією ми чекаємо виконавця на бароковій лютні з Австрії, Берхарда Гольфштетера. І він, я думаю, стане дійсно родзинкою цьогорічного мистецького проєкту. Це не фестиваль, це не якийсь концерт окремий, це мистецький проєкт, покликаний саме популяризувати старовинну музику, яка, власне, в сучасному світі все більше і більше людей захоплює. Люди повертаються до того коріння, до тих барокових музичних і образотворчих образів, якщо можна так сказати. Засновник та керівник мистецького проєкту Світлана Власенко розповідає про заплановані заходи та ділиться новими ідеями, які збираються реалізувати у наступному році. Цей проєкт, він не є суто музичним. Якщо всі фестивалі стародавньої музики, вони є суто музичними концертами, то наш фестиваль відкритий також для художньої творчості. Ми бачимо, що цього року це виставка творів доби бароко з фондів художнього музею. А раніше, минулого року, ми запрошували наших дітей з художньої школи і також художників, які працювали також на пленері під час дій цього фестивалю. Тобто ми об'єднуємо всі жанри мистецтва. Також є зовсім можливим також і старовинні танці. Тобто танцювальна музика світська, вона була дуже розповсюджена, вона в нас звучить щороку. І було б дуже цікаво зробити, наприклад, підживий супровід, виступ якогось танцювального колективу. На наступний рік ми запрошуємо з Києва, власне, таких виконавців, і у нас буде така ось вже об'єднана мистецька локація на різних куточках музичної мапи міста. Тобто це буде також і відкрите повітря, це будуть і приміщення, і знову ж таки Борисоглібський собор, куди ми вас також запрошуємо. Урочисте відкриття проєкту відбудеться 4 травня о 13:00 у художньому музеї. Концертна програма буде 4 і 5 у Борисоглібському соборі. Початок о 15:00. Проєкт саме цінний тим, що воно поєднується, я ще раз кажу, і старовинна музика, і стародавнє наше місце. І воно розширює географію цього заходу і знайомить з учасників цього заходу з нашим культурно-мистецьким потенціалом нашого міста і взагалі нашого краю Чернігівського. У вас є чудова нагода цими вихідними долучитися до світу прекрасного і поринути у вир старовинної музики.